Робота створив, світ підкорив. Платон Большаков винайшов робота для дезінфекції в людних місцях. Він наймолодший переможець Малайзійської технологічної виставки серед всіх учасників від Київської малої академії наук. Як боротьба з проблемою мовленнєвого розвитку розкрила геніальність хлопця, далі в сюжеті Асі Хазової. Платону лише 14, і за свого робота-дезінфектора він отримав золоту нагороду. Він працює у двох режимах. Він може працювати автоматично, по чорній лінії рухаючись, або по будь-якій, з допомогою датчика кольору, або за допомогою пульта керування. Мама Платона Тетяна розповіла, що син до 4 років не розмовляв. Щоб подолати цю проблему, почала використовувати Лего. З 5 класу винахідник почав займатися у школі, де дітей навчають за допомогою цього ж конструктору. І вже у 7 класі науковий потенціал у ньому розгледіла вчителька інформатики. Після цього Платон почав займатися у Київській малій академії наук. Ми купували набори дорогущі, красиві, він по схемі все швидко збирав, орієнтувався дуже швидко. І потім буквально через кілька хвилин розбиралося це все чудо і починалося збирати щось своє. Тому жодної зібраної моделі по схемі в нашій квартирі, не існує. Все творчі якісь переробки, творчі бачення. Тетяна каже, що мріє побачити сина інженером-винахідником, яким був і його прадід Микола Савчук. А двоюрідний дід Платона був художником-самоучкою. Переїхавши на Донбас, Юхим Яровий почав малювати копії відомих картин, щоб заробити на життя. А сьогодні його творіння стали сімейними реліквіями, і родина продовжує їх шукати та скуповувати. Тетяна дуже пишається своїм родом і наголошує, що неспроста Платон у них такий талановитий, адже гени роблять своє. А сам хлопець любить ще й кататися на роликах та грає на фортепіано. Платон – той хлопчик, який завжди в руках з якимось інструментом, з якимись платами, лего-конструкторами. В нього є декілька наукових керівників, бо коли він прийшов рік тому в Київську малу академію наук, він записався майже у всі секції. Платон мріє спочатку вступити до ліцею, а потім і до Національного університету КПІ імені Ігоря Сікорського. Проте професію поки ще не обрав. Ася Хазова, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».